на всі 100. 100% енергії ранку. Друзі, ми продовжуємо нашу програму «На всі 100 ранок». Працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512. Тож, якщо під час нашої розмови у вас виникнуть запитання, сміливо телефонуйте до нас у студію. Школярів Миколаївщини запрошують долучитися до Всесвітнього дня прибирання. Серед закладів загальної середньої освіти в 24 областях України оголосили конкурс на найактивніших учасників Всесвітнього дня прибирання. Цьогоріч міжнародна акція стартувала 1 вересня і триватиме до 19 вересня включно. У чому родзинка акції, яка її мета, а також про те, як долучитися до Всесвітнього дня прибирання, про це і не тільки сьогодні говоримо у програмі «На всі 100 ранок». До нашої студії завітали Наталія Засядько, координаторка прес-центру Let's Do It Ukraine у Миколаївській області, Тіна Тіора, виконуюча обов'язки координатора області та координаторка міста, та Валентина Чернова, координаторка волонтерів. Доброго ранку! Доброго ранку! Ну що, дівчата, розповідайте, як у вас настрій, як у вас справи? Ну, дні зараз дуже такі завантажені, не вистачає часу поспати, на дітей, ні на кого, особисто в мене. Так. Насамперед, я тільки но повернулася із лідерської академії, яку проводили Let's Do It. Були насичені вихідні, скажімо так, ми там були масштабовані всі разом. Майже з усіх областей України були лідери, які представляли свої регіони, тому я націлена на роботу і приїхала, передала свій досвід Валентині, і ми вже працюємо з нашою командою. Ну, а в мене такий дуже інформаційний тиждень, тому що теж дуже рада, що я приєдналася до цієї організації і, власне, маю нагоду популяризувати це більш інформаційно, тому ми налаштовані на роботу, ми налаштовані на те, щоб якомога більше людей залучити до акції і робити Україну чистішою. А розкажіть трошки детальніше про саму акцію, в чому її суть і як взагалі долучитися до неї. Основна суть акції – це розказати про проблематику, звернути увагу на цю проблематику, тому що ми всі, і, мабуть, ще активізувати людей, дати їм сили, дати їм натхнення, щось вже робити, щось діяти, тому що ми всі бачимо засмічені місця у Миколаєві, але мало хто береться до справи. Це основна ідея, це побачив і прибери. Тобто ви хочете, так би мовити, привчити, так, людей, які долучаться до акції, до цієї звички. Побачив, прибери. Так, до речі, у вас... Це лозунг цьогорічної акції, так. Побачив, прибери. Як ви бачите, на наших футболках це зазначено. І якраз, до речі, 4 вересня на Хрещатику відбулася така акція, в якій було задіяні якраз ті всі регіони на лідерській академії, що я вам розповідала. І ми в цих футболках разом із сміттєвими пакетами, в перчатках, з масками по Хрещатику повністю пройшлися. Зранку там є, що прибрати, насправді. Так. Так, насамперед так. Так що таким чином ми оцей лозунг і пропагуємо у нас також в Миколаївській області, в Миколаєві, насамперед, як у центрі цієї акції, саме в нашому регіоні. А як долучитися до акції? Наскільки я розумію, все ж таки вона більш направлена на школярів. Ні, я б не сказала, що вона направлена на школярів, вона направлена на молодь, а молодь у нас, і навіть трошки я в свої 32 роки, тому що для школярів також є окремий конкурс всередині, скажімо так, приурочений до Всесвітнього дня прибирання, але я б не сказала, що школярі – це основна наша аудиторія, і що ми працюємо тільки заради школярів, тому що, ну, я вважаю це трошки егоїстично зі сторони дорослих все залишати на дітей. Ні. Ми орієнтовані на всіх, неважливо від віку, на всіх молодих душею та розумом людей, які мають розуміння, що треба діяти, можуть легко почати діяти. Просто легко почати діяти, неважливо від віку. Для учнів, для школярів, так, як я вже зазначила, є окремий конкурс, де вони можуть прибрати навіть просто подвір'я власної школи або своє подвір'я. І
потім їхні результати всіх їх прибирань зібрати і на користь для школи, і на користь для себе, виграти деякі призи і так далі. Долучитися дуже легко, просто треба взяти рукавички, маску, мішок і вийти прибрати. Далі це просто сфотографуватись і відмітити, щоб це побачили усі, поділитися. Зробити типу до і після, так? Можна так, можна просто в процесі. Я завжди, коли працюю з дітьми, я завжди їм кажу, що ви можете себе виражати у вільній, абсолютно вільній, для яка тільки вам прийде на думку у формі. І насамперед, те, що ви сказали, відмітити, сфотографувати. Щодо картографування, пробачте, ранок усіх він різний, як то кажуть. Тож, можна встановити безкоштовний мобільний додаток «Trash-out» та відмічати забруднені й очищені території. Навіть якщо у вас немає інтернету, ви можете сфотографувати і буде відмічено на карті. Тобто, коли ви матимете змогу підключитися до Wi-Fi-з'єднання або інтернет-з'єднання, в принципі, буде оновлюватись інформація і це картографування буде відмічено. Тобто, якщо ви просто побачили, що там багато бруду, ви відмітили, що ви не можете його якби винести, того, що, наприклад, може бути там звалище. Ви йдете по місту, знаходите звалище, звичайно, ви сумочкою не так, зможете все це. Стихійні звалища є у нас в Миколаєві, у нас в Миколаєві проблема. На Нижньому Бамі, просто пройдіть трошки далі, аніж міст, і ви там побачите стільки бруду, що просто очі доверху, і будете дивитись на те небо, бо там хоча б сміття немає, принаймні ми його не бачимо, скажімо так. Стихійні звалища, так, тобто можна по суті, зробити таку мапу, де будуть відмічені... Це і є, якби, це основна задача цієї програми «Trash-out». «Trash-out», пишеться англійською, якщо транскрибувати нашими буквами, як то кажуть, наш народ вміє все, то пишеться «Trash-out», «O-O-U-T», як то кажуть. І, в принципі, це безкоштовно, і таким чином ви допоможете і своєму місту, і взагалі Україні, і ми зробимо всі разом її чистішою. Ви до нас прийшли із такими ось листівочками, тут вказана дата, і ми вже зазначали про те, що акція завершується 19 вересня. Наскільки я розумію, у вас на 19 вересня заплановано щось особливе? На 19 вересня ми плануємо, по-перше, прибирати, а по-друге, ще й відновлювати наш дуже улюблений всіми містянами креативний простір «Понтон». Ми його хочемо відновити і паралельно прибрати навкруги. Там є що прибрати, там є де прибрати. Ось, тож запрошуємо на 19 вересня о 10:00 ми почнемо на «Понтоні». Друзі, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго ранку, ми вас слухаємо, ви в ефірі. Доброе утро. Будьте добры, вот скажите, знаете ли вы говорили, что когда вы смотрите на небо, то там нет мусора. А знаете ли вы, что такое электромагнитный смог? Спасибо. Дякую за запитання. Як я вже і сказала, ми не бачимо того, що відбувається, але насправді ми маємо таку проблему, як, наприклад, танення льодників, не через те, що там температура – це один із привідів, а через те, що ми маємо викиди в цю атмосферу, і таким чином під впливом викидів у нас, в принципі, і руйнується наша екологія. Це глобально, якщо казати. Якщо казати саме про Миколаїв, то так, у нас є певні заводи, які також роблять викиди, але, як зазначено у них, вони діють в межах певного законодавства нашого, і вони не перевищують, якби, варіацію викидів. Так, допустимі норми, які є. Того, що, як ви знаєте, в податковому кодексі є екологічний податок, який сплачують саме ці заводи і підприємства, які ведуть таку діяльність, яка, на жаль, трошки шкодить нашій екології, або насправді більше що шкодить. Ну так, насправді, наскільки це шкодить нашій екології, це проблема не тільки Миколаєва, не тільки України, а й у всьому світі. Таке ми можемо насправді лише здогадуватися, тому що, ну, і хто може офіційно підтвердити ці цифри? Акція є міжнародною, так? Розкажіть, будь ласка, які ще країни, окрім України, долучилися до неї? Насправді так, акція є міжнародною, ми виходимо на все новий і новий рівень. Вже задіяно 180 країн і більше 21 мільйона волонтерів.
І 19-го саме вересня такий глобальний день прибирання, World Cleanup Day, тобто всі в цей день виходять прибирати. Якщо перелічувати всі 180, нам не вистачить ефіру, але із таких масштабних, це можна сказати, що Америка доповнила ці ряди, це Франція, це Німеччина, Англія, Латинська Америка, якщо так брати обособлено, також Індія, Китай і всі інші. Тобто наймасштабніше прибирання буде саме 19-го, бо на центральних локаціях кожного міста, кожної країни буде відбуватися це прибирання. Звичайно, зараз період карантину, це з дотриманням санітарних норм, аби ніхто там не переніс, не захворів, і все було добре, щоб всі повернулися додому і зібрали якби сміття додому не треба, ми будемо його сортувати, давайте так. Але якщо хочете, можете вдома також поприбирати. І, звичайно, якщо от брати такий масштаб, то також ви можете просто поприбирати на своїй електронній пошті без спам, того, що він також якби впливає на те, як ми взагалі будемо прибирати. Тобто, навіть почавши зі своєї пошти прибрати спам, відписатися від спамової розсилки, бо це збереження цього спаму. Так. Збереження цього спаму, воно, в принципі, буде впливати. Того, що ви маєте на своєму дропбоксі або на своєму, якби, телефоні, iCloud, ви маєте сміття, яке, в принципі, ж потім воно як? Воно затребує енергію. Енергія як вона робиться? Вона, звичайно, перероблює всі ці штуки, і таким чином ми ще таким вплив даємо, напевно, ще не треба. Так що, це такий ланцюжок. Простежується. Так що я вам раджу все ж таки почистити в телефоні, а 19 вересня прийти до нас на понтон, на центральну локацію о 10 годині, і будемо вже робити саме Миколаїв частішим. А в областях також у вас є центральні локації, про це потрібно дізнаватися, де саме вони розташовані. Акція триває не тільки в Миколаєві, а і по області, так? Так. До цього ми говорили, що є такий фотоконкурс, так, можна прибрати ту чи іншу територію, викласти світлини, а куди їх слід викладати і що потрібно зробити для того, щоб вони взяли участь у конкурсі? У будь-які соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, здебільшого Інстаграм та Фейсбук з відмічаннями, як побачив, прибери Let's Do It Ukraine, World Cleanup Day, можна ще відмічати, особливо, якщо це школярі School Recycling, але наші школярі саме миколаївські, вони дуже знають, як тегати нас, вони в нас дуже добре знають. Ще в нас є сторінка саме нашої організації, яка по Миколаєву має косіті, ми також всі ці дані збираємо і працюємо зі школярами і з містянами. Можна здебільшого цього буде достатньо, щоб ми це побачили. А акція триває вже трошки більше тижня. Наскільки взагалі активно долучаються школярі, учасники до конкурсу? Ви саме робите акцент на школярів, але я вас попрошу казати все ж таки, як воно насправді є. Це, в принципі, молодь і містяни. Загалом, того, що не тільки школярі беруть участь. Наприклад, я як координатор міста минулорічний, я вам можу сказати, що на день прибирання минулого року прийшла молодь, прийшли сім'ї, прийшли майже з усіх університетів. Тобто це студенти. Не конкретна вікова група? Це не конкретна вікова група, так. Можливо, якийсь відсоток дійсно є школярів, і це великий відсоток, бо школярі ще проводять своїх батьків. І у нас така, в принципі, виходить шкала віку величенька, скажімо так. Це приходять і різні спортивні клуби прибирати разом із своєю командою. Це такий самий, як тімбілдинг, знаєте, можна також проводити. Тож я запрошую і команди підприємців, беріть себе, беріть своїх працівників і приходьте до нас прибирайте. Так, я абсолютно згодна з Валентиною, тому що в цьому році, якщо казати про цей рік, то вже цікавляться і вже організовують свої локації і громадські організації, до нас долучиться IT-компанія, і студенти, ось Валентина здебільшого студентів будемо, тому що у світлі нинішньої ситуації у нас взагалі було під питанням центральна локація, тому що
Так, є обмеження лише до 50 чоловік, але кликати дітей особисто я як мати, я розумію, що ну я, якщо я своїх не дуже б хотіла привести, ну знаєте, щоб не ризикувати, то як я ну, можу... Ну так, все ж таки у нас є певні обставини. Так, є певні обставини, тому ми більше націлені на те, щоб трошки розсіяти людей, більше націлені на те, щоб активізувати їх на участь... скажімо так, самоініційовано. Тобто, самостійно, так? Да, самостійно. Самі тобто, обирають локацію. Не чекайте, що буде десь організовано десь щось величезне, щоб щось зробити. Просто вийдіть з дому. Цього вже достатньо. Тому і ось в нас... тут лозунг і працює, так? Так, побачив, ось тут не треба. І я взагалі прибічник більше того, щоб не прибрати за кимось, тому що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. І тому... достатньо прибрати навколо себе. Чому? Тому що ви не будете зайву роботу робити, тому що частіше за все цього не оцінять ті, хто смітять. Те, що ви вивезли там, я не знаю, 100, 200, 300 кілограм, його цього просто не оцінять. Але ті, хто будуть проходити навіть повз вашої домівки і бачити, що навколо вас чисто, а там далі грязніше, вони задумаються. Зауваження у таких випадках працюють, коли ми бачимо, якщо хтось смітить, викидає сміття, де це не потрібно робити або взагалі не можна. Якщо зробити просте зауваження, от з вашого досвіду це працює? З мого досвіду працює, але вже ж треба бути готовим до різних реакцій і треба бути готовим, що зауваження також може бути різної форми. Можна просто достатньо подивитися на того, хто смітить і... В мене навіть була ситуація, я знаходилася в сквері на 6-й, і молодий хлопець щось відкривав і виконав кришечку. Йому недостатньо було мого погляду, я її підняла і демонстративно перед ним виконала. Ось це може працювати. Так, да, це працює. Так. Друзі, дякуємо за те, що завітали до нас. Це чудова ініціатива і дійсно тут... Як би це банально не звучало, але, звісно, потрібно починати з себе. І дуже правильна думка звучала, що чисто не там, де перебирають, а там, де не смітять. На цій ось думці, друзі, ми і будемо завершувати наш ефір. Нагадаю, що ви слухали нас на хвилях українського радіо «Миколаїв». Для вас працював Денис Бобков, Наталія Квашенко за операторським пультом. Ще почуємося на все. 100% енергії ранку.